Днями Центральна міська бібліотека імені Олени Журливої для дорослих та Центральна дитяча бібліотека отримали значне поповнення. 827 примірників книг на загальну суму 101 тисяча гривень. Нові видання отримані від Українського інституту книги. Всі примірники дуже різнопланові та цікаві. Бібліотекарі твердять, і самі в захваті від таких видань. Тут є література як для найменших читачів, так і для підлітків та дорослих. Це результат кропіткої роботи. Смілянські книгозбірні взяли участь у конкурсі і стали одними із небагатьох, які були відібрані для поповнення фондів у 2020 році. Окрім книг, інститут надіслав свої фірмові наліпки, якими будуть маркувати отриману книжкову продукцію. Наша бібліотека брала участь у конкурсі, тому що це був такий, скажімо, грантовий навіть відбір. Ініціатива від Українського інституту книги, який працює при Міністерстві культури та інформаційної політики України. І ми взяли участь у цьому конкурсі і таким чином виграли, скажімо так, книжки, літературу для дорослих і переважно для дітей. І настав нарешті цей час, коли ми отримали ці книжки. Книжки всі нові. За українською, за програмою поповнення фондів публічних бібліотек. Книжки дуже шикарні, дуже гарні, дуже красиві, всі україномовні, всі надруковані у нас в наших українських видавництвах. Дуже кольорові, яскраві, на різні тематики, багато різних серій, і дитячих, і дорослих є серій. Є і зарубіжна література, і українська наша література. Ми обов'язково повинні заповнити нову заявку, відзвітуємося від Українським інститутом книги. І далі інститут буде працювати з нами і в майбутньому знову поповнювати наші книжкові фонди. Загальна кількість книг – це понад 800 штук ми отримали, і на суму 101 тисяча. Тому, звичайно, це таке дуже, дуже вагоме поповнення, яке, звичайно, що буде дуже приємне і як для нас, бібліотекарів, так і для наших користувачів. Тому я з задоволенням запрошую одразу після карантину наших і юних, і дорослих читачів, і підлітків, і молодь, для того, щоб знайомитися з цими книжками, і кожен знайде на свій смак літературу у нас. Тепер кожен зможе підібрати собі щось, почитати на будь-який смак, запевняє Ірина Огус. Любителів книги для ознайомлення з новинками чекають у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої для дорослих та у Центральній дитячій бібліотеці.